Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 квітня, четверга. Сьогодні у випуску. Сумщина – одна з перших в Україні реалізовуватиме програму технічної допомоги Євросоюзу з регіонального розвитку. Влада розпочала перевірку готовності бомбосховищ. Таких у Сумах більше сотні. Сумські педагоги вирішили підтримати військових. До них долучилися учні. Сумщина – одна з перших в Україні реалізовуватиме на своїй території програму технічної допомоги Євросоюзу з регіонального розвитку. В області буде розроблена стратегія, визначені сектори, що потребують найбільше інвестицій, та створена команда фахівців, які втілюватимуть в життя власні плани, схвалені Європою. Керівник групи експертів проєкту «Підтримка політики регіонального розвитку України» Колін Медок переконує, як ніхто знається на потребах українців. Бо вже 10 років проживає в нашій країні, 5 з яких працював радником міністра економіки. Він впевнений, для України настав час змін, а Європа заявила про підтримку таких трансформацій. Тому і обрано 4 пілотних регіони, де реалізовуватимуть проєкт підтримки політики регіонального розвитку. Сумщина в цьому переліку не випадково. В минулому році, коли ми звернулися до всіх областей України з тим, щоб знайти пілотні області, Сумська область була одна з перших, яка активно відповіла на область. Вона, на нашу думку, вона потребує значною мірою нових, як і всі області України, нових підходів, пілотування певних нових речей, які дадуть позитивні результати. Проєкт розрахований на 3 роки, ключових тез теж 3. Підтримка уряду в створенні нової політики регіонального розвитку, нова система підтримки депресивних територій та реформа системи моніторингу результатів. Тобто створення мережі фахівців з регіонального управління, які будуть реалізовувати розроблену областями стратегію. Кінцева ж мета – сприяння всебічному розвитку території та згуртування країни. Реалізація проєкту, переконані експерти, надасть можливість збільшити потенціал органів державної влади у впровадженні ефективної політики регіонального розвитку. Мета нашого візиту сюди – підтримка регіонів України в розробці стратегії розвитку та планів їх реалізації. Бо стратегія сьогодні стає ключовим документом, робить дороговкази розвитку областей. Обласна влада Сумщини, за словами її очільника Володимира Шульги, готова реалізовувати спільні проекти разом з європейськими експертами. Тим більше, коли рішення про децентралізацію влади, ліквідацію облдержадміністрацій ухвалено на вищому рівні. І хоча особисто я, можливо, не дуже в захваті від цієї дії, але як громадянин України, який розуміє, що Україна повинна трансформуватися, я за це, я за те, щоб люди, які керували областю, вони не призначались зверху указами з Києва, а обиралися людьми на місцях. На Сумщині багато чого зараз спрямовано саме на те, щоб якомога більше зробити незалежними місцеві громади. Максимум за 3 місяці в області має бути завершена робота над розробкою стратегії регіонального розвитку. Далі, говорять експерти, справа техніки. Адже методологія розроблена і успішно пройшла апробацію в декількох обласних центрах України. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. У Шосткинському районі рятувальники знешкодили фугасну авіаційну бомбу. Боєприпас знайшли залізничники під час планової зачистки території. У кількох метрах від залізничної колії вони побачили невідомий металевий предмет. Коли працівники вирили його, зрозуміли – знахідка схожа на боєприпас. Тому повідомили про неї рятувальників. Піротехніки вилучили бомбу, вивезли і знищили шляхом підриву. Фахівці вкотре наголошують, знайшовши предмет, схожий на боєприпас, ні в якому разі не торкайтеся його. Про знахідку терміново повідомте службу порятунку за номером 101. Де сховатися від бомбардування? У зв'язку із ситуацією, що склалася в країні, влада розпочала перевірку готовності бомбосховищ. Таких у Сумах більше сотні. Наша знімальна група побувала на об'єктах захисту заводу імені Фрунзе та відвідала сховище в районі КРЗ. Прихисток під землею. Фрунзенці проводять екскурсію підземним сховищем. Таких споруд на заводі 2 десятки. Усі в робочому стані.
Працює система сповіщення, є світло та вода. Вода подається сюди централізована, але це вже на той момент вода. Ці баки заповняються водою, коли ми тут повинні розховатися. Тут 4 тисячі літрів води, на двоє суток її достатньо. Працівники заводу показують легені сховища, вентиляційну кімнату. Сюди засасується воздух знаружи, тут він фільтрується і люди дихають чистим воздухом. Через ці фільтри. Это фильтропоглотители. Установка предназначена для очистки воздуха при, скажем так, при угрозе химического заражения. На випадок відключення світла є дизель-генератор. Масляний насос для подачи масла в дизель-генератор, расходный бак для топлива под напором. Здесь есть запас на двое суток дистоплива, масло, включается дизель-генератор, и все оборудование находится в рабочем состоянии. Отсюда вода, воздух. Вхід до наступного сховища відкривають масивні сталеві двері. Я прошу вас звернути увагу на ці двері, герметичні двері. Тут встановлена спеціальна плотильна резина для того, щоб бойові отравляючі вещества була повна герметизація. Воздух попадав тільки в защитне середовище через фільтр-поглотитель. Додатковий захист від отруйних речовин – протигаз. В цьому ящику знаходиться 40 противогазів різних розмірів. 40 штук. ГП-5 і противогази з зеленими коробками. Деякі сховища не пустують і в мирний час. Це, наприклад, використовують для занять спортом. В випадку необхідності це все можна буде швидко убрати і забезпечити тут укриття людей. Є час, ЧЕП плюс 12. Тобто за 12 годин це все убирається, розставляються нари, група по обслуговуванню і укривається. Захисні споруди в місті – спадок від Радянського Союзу. Усього в Сумах 120 підземних бункерів. Більшість – державні, близько 30 – у комунальній власності. Одне з таких сховищ знаходиться на території футбольного центру «Барса». На випадок загрози цей об'єкт громадянського захисту може стати прихистком для більш ніж півтисячі сумчан. Ось це нари. Ось це нари одна зібрана. Один наверху, троє внизу, дерев'яні щити, я зараз покажу. У випадку військового нападу сховатися у бомбосховищах зможуть лише 30 тисяч сумчан. Решті доведеться самотужки дбати про свою безпеку. Поэтому выход для населения – это укрытие в простейших подвальных помещениях в жилых домах, это погреба, это частный сектор, и строительство простейших укрытий, типа щели, которые можно строить во дворе. За словами Олександра Даниленка, ті бомбосховища, що знаходяться в жилих будинках, перебувають у плачевному стані, бо їхнім ремонтом вже давно ніхто не займається. Через брак коштів є проблеми також із засобами радіаційного захисту. Але працює застаріла система оповіщення. Щодо радіоточок, то влада взялася за їхнє відновлення. Це вже зробили у дитячих садочках, школах, лікарнях, комунальних закладах. На черзі – бібліотеки. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Близько 300 цивільних поповнили лави сумського прикордонного загону. Як їм живеться в умовах наближених до бойових, журналісти перевіряли у відділку прикордонної служби Краснопілля. Сергій Дорож за фахом фельдшер. Під час строкової служби теж був медиком. Умовами теперішнього стану на прикордонні задоволений. Я вчора ще утром на роботі був, а сюди вже вечором попав, десь в другій половині дня. І за нічого не служив? Я ж раніше служив 2 роки в западній групі військ, теж фельдшером. Нормально, кормять добре, тепло. Я не знаю, як там в других підрозділах, то тут гріх жалуватися. Що на офіцерів, що на, ну, не знаю, як вдома. Після смачного обіду невеличка перерва і знову до теорії вогневої підготовки. Опановувати є що – пістолет, автомат, кулемет і навіть гранатомет. Вогнева підготовка на тему матеріальна частина автомата Калашникова, пістолета Макарова та правила їх експлуатації. Капітан нагадує схему неповного розбирання автомату Калашникова. Повторити вправу одразу бажають декілька добровольців. Новенький автомат піддається важко. Чого не скажеш про пістолет Макарова. Практика надає впевненості в рухах, і колишні вояки швидко пригадують забуте. У нас передбачено стрільби з стрілецької зброї, з особистої зброї. Також у нас є і групова зброя в прикордонному загоні, на відділах прикордонної служби. Ті, хто проходив строкову службу, пригадують військові навички на місцях дислокації протягом 3 діб. Ті ж, хто призваний вперше, проходять 5-денні курси на базі Сумського прикордонного загону і тільки після цього роз'їжджаються по заставах. На кордоні, запевняє командир Павло Лисак, поки усе спокійно. Явних провокацій не спостерігається, а от порушників вистачає.
Майже щодня ми в пунктах пропуска на території Сумської області не пропускаємо громадян Росії, які за своїми даними не можуть підтвердити мету їхнього приїзду на територію України. Або їдуть на територію Криму, або намагаються перетнути державний кордон і попасти в Україну для того, щоб, ще раз хочу сказати, дестабілізувати ситуацію в Україні. Місцева влада, підприємці та звичайні громадяни усіляко допомагають військовим. Облаштовують інженерні споруди, збирають харчі, привозять усе необхідне. Купили їм і матраси, і одіяла, і подушки, то, що не вистачало. Провели водопровід у Славгороді, акумулятори купили. Що необхідно нашим прикордонникам, ми, Краснопільська громада, вирішується миттєво. Російський народ – це наші брати і сестри, але там є керівник-агресор, ми так його вважаємо. Він зробив нам анекцію, крім ми боїмо, щоб не зробив анекцію наших областей. Та головна зброя українських військових – бойовий дух, який переймають навіть місцеві жителі. Цей пернатий агресор втрачає шанси на перемогу. Зрештою, від повної поразки його рятує миротворець з дубцем. Ігор Сільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Допомога військовим. Педагогічний колектив першої сумської гімназії вирішив не перераховувати кошти на благодійний рахунок реактивного полку, а власноруч привезти армійцям необхідне. Приклад своїх вчителів підтримали учні, які теж оголосили акцію допомоги сумським захисникам. Розуміючи напружену ситуацію в Україні, педагогічний склад першої міської гімназії вирішив не стояти осторонь, а допомогти місцевому реактивному полку. Ми вирішили, що не потрібно, мабуть, ось перераховувати кошти, тому що це дуже довго і так далі. Ми будемо робити те, що на сьогодні потрібне нашій державі. І тому ми, зібравши кошти, вирішили, зв'язалися, ви запитали, що потрібно вам сьогодні. Сказали ліки, ми закупили ці ліки і зразу ж привезли. Педагогів зустрічає Валерій Болденко, лікар сумських вояків. Каже, гімназія і полк спрацювали дуже оперативно та професійно, а ліки нині дійсно конче необхідні. Я поражений, я удивлений. Что настолько наш народ отзывчив, насколько народ наш думает о том, чтобы мы здесь не остались без ничего. Они мне позвонили, какие медикаменты вам нужны. Мы составили список самых необходимых, самых это обезболивающие, это перевязка, противогриппозные, противовирусные, вот такие препараты. Частину ліків передадуть на військовий полігон до Чернігівської області, де нині проходить навчання склад 27-го реактивного полку, а частину залишать в Сумах. Ми залишимо кое-что себе, тому що тут залишається охрана городка, ще кое-хто залишиться, тобто буде личний состав, який теж буде нуждатися в допомозі, не дай Боже, щось случиться. У гімназії цією допомогою для військових не обмежаться. Долучитися до благодійності вирішили учні. Вони випадково знають про те, що вчителі проводять таку акцію. Вони задають мені запитання, а чому, Катерина Іванівна, ми не можемо прийняти участь у даній акції? З понеділка об'являється дана акція для учнів нашої гімназії. Я думаю, до кінця тижня діти також, що, як можливо, що можливо, допоможуть нашій армії. Наступного тижня гімназія обіцяє знову приїхати до військових, цього разу зі своїми учнями, які на гордість педагогів. Боги зростають небайдужими українцями. У мене онучка в першій школі. Так. 9 років. Дідусько, я тут затримаюсь, ми тут погуляємося, добре пограйтеся. Вам, що ви там робили, що ви гралися? У війну. А ким ти була? А я була лікар-українка. Я була лікар-українка, так що ми не переможемо. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Тож тримаємось разом та пліч-опліч. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Згодом гороскоп. Дочекайтесь.